паста з сицилійським песто від Джеймі Олівера. В ній змішуються спокусливі нотки свіжих томатів, гострий акцент чилі та ніжність пармезану. Налийте в кастрюлю води і поставте на вогонь. Коли закипить, додайте пасту і варіть згідно з інструкцією на упаковці. У помідорів черрі відріть хвостики, якщо вони є. Візьміть високу склянку або чашу блендера. Натріть у неї сир пармезан на дрібній терці. Зріжте хвостику перцю чилі, постукайте по ньому ножем і витрусіть насіння. Розріжте на 2-3 частини і додайте в склянку. Туди ж додайте бланшований мигдаль, часник і анчоуси. Увімкніть блендер і перемеліть інгредієнти до стану пасти. Тепер додайте 2/3 частини томатів і майже все листя базилику. Залиште кілька листочків для подачі. Влийте пару столових ложок оливкової олії та додайте сіль. Увімкніть блендер і подрібніть до стану соусу. Коли паста буде готова, збережіть трохи води, в якій вона варилася. Далі злийте воду і покладіть пасту назад у кастрюлю. Додайте соус і перемішайте. Оцініть консистенцію. За бажанням додайте трохи збереженої води і перемішайте знов. Подавайте, прикрасивши нарізаними на половинки або чверті помідорами черрі та листям базилику.